12 червня харків'яни вітали дипломатів країни-агресора з Днем Росії. Під консульством пройшла акція, на якій активісти висловилися проти дій РФ і Путіна. Сьогодні праздник Росії буде праздноватися на Донбасі, День Росії, і ви всі прекрасно знаєте, що ми маємо там. Тобто, ще 3 роки назад ми почали боротися з тим, щоб Харків залишився українським. І ми його відстояли. І сьогодні ми тут для того, щоб показати всім проросійським силам і сепаратистськи настроєним людям, що, що Харків був і залишиться українським. Близько півсотні активістів із громадської організації «Східний корпус» принесли макет карти України. Під воротами установи вони облили Крим і Донбас червоною фарбою, так як проросійські бандформування насправді заливають кров'ю ці окуповані українські території. На інформаційному штабло городяни прикріпили фото російських військових, які були взяті в полон чи загинули, воюючи проти України. Сьогодні ми символічно показуємо, що у нас в Україні не йде громадянська війна, як заявляють це в Росії. У нас идет полный военный конфликт, потому что Россия оккупировала Крым и сейчас заливает кровью Донбасс. И заливает кровью не так, как там сообщают, что это граждане Украины и мы воюем между собой, а воюют реальные россияне. Воюют реальные россияне, вы можете увидеть факты, которые мы повесили, мы доносим это до людей. Акція пройшла без інцидентів. Будівлю консульства охороняли кількасот поліцейських і бійців Нацгвардії. Анна Черненко, Вадим Макарюк, «Вісті».